вартість землі напряму на сьогоднішній момент залежить від ситуації із війною. Як тільки ми побачимо світло в кінці тунелю, як тільки ми зрозуміємо, коли в Україні закінчиться війна, я думаю, що вартість землі суттєво піде вверх. Особливо ми розуміємо з вами, що будь-яке закінчення війни буде супроводжуватися достатньо потужними гарантіями безпеки для України. В противному випадку Україна не піде на жодні перемовини ні з ким. А власне, оті потужні гарантії безпеки, в тому числі і участь України в структурах НАТО, якраз і є тим тригером, який однозначно буде формувати в майбутньому ціну землі. Тому, поки йде війна, чекати зростання цін на землю годі. Ну, ніхто в це не піде. Особливо, ще раз говорю, при заявах, що війна може перекинутися на центральні частини України.